Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі «Мандрівників». Цього разу ми з вами відправляємось на огляд готелю не десь там в Туреччині або в Єгипті, а в нашій мальовничій Україні. Готель називається «Велика Ведмедиця». Розташований він? В самому серці Яремча. Отже, друзі, не будемо гаяти час, а відправляємось на його інспекцію. І одразу кажу, щоб не загубити наші відеоогляди, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тому що вони дуже важливі для просування, тим паче, українського контенту. Всіх обіймаємо і навіть вірливих, побігли! Так, насправді я є власницею і ніколи не думала, що я, людина, яка вийшла з медицини, опинюся у сфері гостинності. Так, мені це дуже подобається, і те, що створила я створила для людей, для вас. Тому що все було зроблено від душі і з доброю енергетикою. Готель заснували уже багато років, і років зараз скажу 17-18, можу помилитися, рік-два. Так, повнолітні скоро буде. І ідеєю було те, що спочатку я хотіла косметичний салон, перукарсько-косметичний салон, тому що я жінка, і подарувати красоту кожній жінці – це була моя мрія. Це був старт для того, щоб отримати ділянку під забудову. Коли отримали ділянку під забудову, уже апетит розвився і створився не тільки косметичний салон, не тільки перукарський салон, но і готель. Першими гостями моїми, пам'ятаю, коли вони приїхали, це були німці. Так було дивно, тому що ми іншого спрямування життя, а вони інші. Вони прийшли, вони на порозі роззулися і піднімалися босяка. Вони, прийшовши в номер, вони з ціллю економії, вони закривали корочок в умивальничку, набирали води і так вмивалися. Ось це були перші гості. І так наш готель розвивався по сьогоднішній день. Ми створювали, і те, що ви сьогодні побачите, ми створили це для вас. Тобто це шикарні рослини, дорослі, доглянуті. Це оазіс, який можна, скажімо, побачити на картинці, мабуть. Але це кожна рослинка, кожен сантиметр нашого подвір'я – це є душа. Ну, а номери ви побачите, коли будете виробити огляд, ви побачите номери, які зроблені так само з душею. Це дуже коротко і дуже швидко. Щиро дякуємо. Друзі, відправляємо з вами разом на рецепцію. Ось такий зелений затишний куточок. Такий світлий хол мається, є зал очікування. І саме там знаходяться номери. Друзі, всім привіт! Давайте тепер відвідаємо з вами один із номерів, номер категорії напівлюкс без балкону. Що ж, я вас запрошую на інспекцію цього номеру. Давайте ми зараз разом з вами його відвідаємо та придивимося, чим же цікавий саме цей номер, ця категорія номера. Заходьте! Одразу є двоспальне ліжко. Це головна кімната. Позаду Юлі там є у нас софа, яка може слугувати як додаткове місце, до речі. Тому максимальне розміщення, яке може запропонувати цей номер, це буде 2 плюс 1. Тобто може бути 2 дорослих та дитинка або не дуже великий дорослий.
якщо так казати. Що ми маємо по наповненню в цій категорії номера? Дивіться, в нас є такий набір для приготування кави та чаю. Є чайник, є чашки, є окремо вже стоїть у нас в стіках кава та чай. Також, що мені дуже подобається, в мене завжди є нежить, особливо, коли я десь змінюю місця перебування, то серветки – це все, що мені необхідно, коли в мене нежить. І вони тут є, до речі, це дуже круто. Так, телевізор, який я, як правило, на відпочинку ніколи не дивлюсь, але кому цікаво, він тут також є. Як я казав, ця категорія номера – це напівлюкс без балкону, тому за моєю спиною балкону ви не побачите, а є дуже класне помаравне вікно. І зараз ми з вами його глянемо. І тут потрясний вигляд, вигляд просто на басейн. Друзі, нагадаю, що цей відеоогляд ми знімаємо наприкінці літа. І я бачу, що в номері є два радіатора. Тому я впевнений, що взимку та восени тут не буде холодно. Я впевнений, якщо є такі радіатори, то це вже прораховано. Що ми маємо далі? В нас є пульти, я так розумію, це до телевізора, який я не дивлюсь, але ж, можливо, хтось з вас його дивиться. Біля ліжка є з одного боку розеточка, і з іншого боку є дві розетки, якщо також зручно зарядити свої девайси. Номер чистий, номер прибраний. Подивимось, що є в шафі. Давайте. Шудесенько. В шафі у нас є міні-холодильник, міні-бар. Тут ви можете покласти вашу водичку, вона буде охолонена. І є вішаки. Є також одноразові капці, щітка для взуття, так, дві щітки для взуття, вибачаюсь, і вішачки. Дуже прикольно, так розумію, що це, напевно, це не напевно, це сейф. Дуже зручно. Дуже часто в турецьких готелях є сейфи, які на коду. І трапляються такі неприємні випадки, коли не з дуже якісних готелів сейфів пропадають кошти. Тому що працівник може його просто розблокувати, виняти ваші речі і таке трапляється. Чим зручно тут? Тут є просто справжній замок. Ви зачиняєте, ключик з вами і ви пішли. Що ж, подивимось на санвузол, подивимось на ванну кімнату. Прошу. Дякую. По ванній кімнаті, дивіться, у нас є сушарочки, є чисті рушнички, зараз я люблю придивлятися, рушнички свіжі, чистенькі, це вже великий плюс. Маємо по наповненню, дивіться, є додатковий папір, а також є, так, це або шампунь, або гель для душу, так, да, це шампунь, до речі, брендований. Так, перевіримо душ. Так, це в нас холодна водичка. А це в нас, до речі, одразу пішла гаряча водичка. Одразу і прям гаряча. Супер. Просто буває в деяких готелях, приходиться чекати, коли спрацює або бойлер, або водичка. Так, по наповненню ще є мило в дозаторі. Є дуже, я полюбляю ось такі дзеркала. Чому їх поробляю? Дивіться, якщо ви дівчинка, то вам дуже зручно буде наводити макіяж, тому що це дзеркало, воно як лінза приближає або віддаляє. А якщо ви чоловік, то за рахунок цього дзеркала дуже комфортно голитися. Фен. Так, бачу, що фен є. Він має десь вмикатися. Юль, покажи, будь ласка. Є окрема розеточка, яка якраз дійде до фену. Зараз перевіримо. Свіжий бриз. Ні, працює добре. До речі, дуже добре.
І дуже цікаво, в таких місцинах дуже часто проблеми є з каналізацією, в плані того, що вода може не уходити, тому що перепади з вершинами. Зараз ми подивимося, як працює злив тут. Водичка добре ходить, нічого не затримується. Це також плюс. І, до речі, я не фреймут, але ж під обідком унітазу все чисто. Можете не переживати. Так, це є також ще одна додаткова розеточка. Це вже для сушарки, яку можете, так розумію, так, да, окремо включати в неопалюваний сезон, якщо треба щось підсушити. Є така можливість, крута опція, до речі. Ось такий номер. Нагадаю, що це була категорія номера на півлюкс без балкону. Друзі, зараз я хочу вас запросити на огляд номеру на півлюкс джакузі. Дуже рекомендуємо звернути увагу парам для романтичного відпочинку. Ходімо. Ми потрапили в таку світлу, затишну кімнату. Тут у нас є два спальні ліжко, є... Ні, це не шафа. Ходімо подивимось. Це джакузі. Ось таким чином оформлено. Тут можна приймати ванну і насолоджуватись бульбашками. Далі ми з вами проходимо в санвузол. Світло. По наповненню санвузла. Рушнички. Рушнички всі беленькі, чистенькі. Я їх спробувала. Ну, вони приємні на дотик, тут все добре. Фен. Фен працює, окрема розеточка, все як в номері на півлюкс, якому ми проживаємо, тут все так само працює. По косметичному наповненню в нас є брендований шампунь, в нас є мило і є рідке мило в дозаторі. В принципі, ось так виглядає санвузол. Друзі, поки Юля вас водила по номерах, я вас проведу до сауни. Підемо, глянемо. Що нас чекає в сауні? По-перше, це зал відпочинку. Дивіться, є в нас шапочки для парної. Шапочки новесенькі, чистесенькі. Є офошка, якщо вдруг комусь стане дуже холодно в бані або в сауні, як то кажуть. Є зручне крісло. Є кушетка, одразу можна, якщо з вами приїхав, наприклад, масажист, то він також може зробити для вас масаж. До речі, тут дуже затишно, тому що є чайник, ви можете одразу заварити собі чайку, поповнити водний баланс і далі піти до парної кімнати. Друзі, дивіться, є парна кімната. Можливо, там трошки темно, але ж, повірте мені, там все на висоті. Маємо в цій частині сауни. Дивіться, є душ, можна полоснутися або охолонути одразу. І є окремий санвузол.
є також раковина, є унітаз, є ще душова кабінка. До речі, непогано. Друзі, запрошую вас на огляд двокімнатного люксу. Як ви розуміли з назви, все дуже просто. Тут є дві кімнати. До речі, це найкраща категорія, найвища категорія номера, яка є в цьому готелі. Подивимось її разом з вами. Дивіться, максимальна категорія розміщення, яка дозволяє в цьому номері проживати, це 2 плюс 2. Дві людинки можуть спати на цьому диванчику, він розкладається, до речі. І є окрема кімната спальня, де також може розміститися дві людини. Як ви вже побачили, номер виконаний в прованському стилі. Ще дуже цікаво, зверніть увагу, будь ласка, на картини. Картини, вони не надруковані, вони намальовані. Підійди ближче, покажи, це дуже прикольно. Бачите? Це не якась там друкарня, все це малювалось вручну. Як то кажуть, картини не малюються, картини пишуться. Так ось тут все це написано. Фішка цього номеру, до речі, це камін, який можна розтопити тут в холодну пору року, докладаються дрова, і ви можете самостійно цей камін розпалювати. Йдемо далі до другої кімнати. Друга кімната вже має двоспальне ліжко, і тут розміщуються дві людинки. І поєднаний одразу з санузлом. Санвузел світлий, також в прованському стилі. По наповненню, як в принципі і у всіх категоріях, які ми вже саме дивилися. Є шампунь брендований, є мило в дозаторі, фен, дзеркало, душова кабинка. Все як в всіх номерах. І також свіжі полотенці. Є, до речі, одна фішка, якої немає в інших номерах, які ми не побачили. Це біде. Так що є така опція в цьому номері. Зараз я вас хочу запросити в одне дуже цікаве, затишне містечко, яке є в цьому готелі. Ходімо. Вітаю. Вітаю вас в кошику. Дивіться, це зона відпочинку. Називається кошик. Тут можна просто провести час. Якщо ви приїхали компанією, можна накрити столи і тут пообідати або повечеряти. До речі, поруч з кошиком ось там є мангал. Його можна взяти в оренду. В орендну плату входить мангал, решітка або шампури і дрова. І можна посмажити гриль, шашлик, що вам захочеться. Ну, ось такій приємній атмосфері можна відпочивати. Тут дуже красиво, затишно і приємно, і прохолодно влітку. Друзі, дивіться, є басейн, є, в принципі, тіньовий навіс для нього, да, якщо там прям дуже спекотно буде влітку. Він закривається, щоб не було сміття. Біля басейну у нас іде штучна травичка, що дозволяє не ковзати мокрими ногами. Це дуже, до речі, зручно. Друзі, всім привіт! Зараз хотілося б підвести підсумки по готелю «Велика Ведмедиця». Юля почне, а я потім вже доповню. Ну, що хочу сказати. Перше враження, яке складається від готелю, тут дуже тепло, затишно і по-сімейному, так знаєте, така атмосфера спокою і релаксу.
Тут дуже класно. Персонал. Персонал до тебе відноситься як до найрідніших гостей. Це відчувається в кожному. Тут дуже гарна власниця, і її рука, вона відчувається в кожному куточку цього готелю. Тут чисто, тут комфортно, тут все зроблено з душею. Продовжуй. А тепер я, як за фахом юрист, хочу продовжити по деталях. Що сподобалось мені? По-перше, всі ви знаєте, що я дуже полюбляю зелені рослини. І тут, на території готелю, на території дуже-дуже багато. Не просто якийсь там туєчок або щось таке. Тут реально є дуже цікаві рослини, хвойні, не лише хвойні, клімантіси, троянди. І все це вистражено, вилизано, вичищено. Це мені як юристу дуже сподобалось. А ще, що я побачив, оці цікаві камні, які на території. Ви ж розумієте, що це така ж якийсь раритет, який не кожен зможе знайти, не кожен зможе порадувати своїх гостей такою цікавинкою. Що мені ще сподобалось, є такі затишні місця, як, такому, як ми зараз знаходимося з Юлею, це кошик, про який ми розповідали в огляді. Він дуже комфортний, можна єднитися з половинкою своєї друга або з друзями і поспілкуватися. Є ще альтаночки, є мангал, все це доступне. Є сауна, є масажист. Що ще сказати? Мені сподобалось, дуже сподобалось. І що саме гарне, що є декілька категорій номерів, і ви зможете обрати ту категорію номера, яка буде саме вам по кишені, буде вам по комфорту. А користуватися інфраструктурою ви зможете всього готелю. І що дуже цікаво, що готель розташований, як ми вже казали раніше, в центрі Яремчі. І це дуже круто, що ви можете дійти і до риночку, і до водоспаду, і просто проглядатися по місту. І ще поруч є станція. Да, залізничний вокзал і супермаркет, це також важливо. Причому супермаркет такий реальний, міський супермаркет. Тобто, з нормальними цінами, не туристичними. Ну, тобто, все дуже добре і класно. Сподіваюся, що вам сподобався цей готель і наш відеоогляд. Ми старалися і дуже прошу. Якщо ви ставите вподобайки, якщо ви пишете коментарі, тим самим ви допомагаєте просувати наш україномовний контент. Ми сподіваємось на вашу підтримку. Всіх обіймаємо. Навіть вірливих. Па-па. Пока.